Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Що ти любиш на десерт? Чо маєш рад ако мучник? Що ти любиш на десерт? Я люблю мюслі на сніданок. Мам рад мюслі на раняйки. Я їм мюслі на сніданок. Я їм. Я їм. Мюслі. Мюслі. На раняйки. На сніданок. Дизайнер. Дизайнер. Мюслі. Мюслі. Читати. Читати. Писати. Писати. Ти п'єш молоко на сніданок. Ти п'єш. Ти п'єш. Млеко. Ти п'єш молоко на сніданок. На сніданок. П'єш млеко на раняйки. П'єш мюслі на раняйки. Ти їси мюслі на сніданок. Що вона любить на десерт? Чому рада ако мучник? Що є? Що? Що он є? Він їсть. Ми не п'ємо чай на обід. Не п'ємо чай на обід. Що ма рада ако мучник? Що вона любить на десерт? Що ма вона, що вона є на вечеру? Що вона їсть на вечерю? П'ю джус на обід. Вони п'ють сік на обід. Он не п'є, вон не п'є чай на вечерю. Я їм це на десерт. Їм то ако... Jem to ako mučník. On nepije čaj na večeru. Vin ne pije čaj na večeru. Ne pijeme čaj na obed. My ne pijemo чай на обід. Їм полівку на обід. Я їм суп на обід. Перфектно, 100%.